Я вважаю, що цей факт, який я оприлюднив, він вже став можливим тому, що це вже перейшло всі границі. Журналісти деяких видань, не всі, тому що в нас є дуже багато чесних і порядних журналістів. На жаль, чесність і порядність не оплачуються. Я не бачу, що хтось платив за чесність і порядність. І чесні і порядні люди у нас, на жаль, бідні. Хоча воно повинно бути навпаки. Так же, як у нас бідні вчителі і лікарі. Якщо в нормальному суспільстві вчитель, це звучить дуже гордо, і лікар, і вони займають на заході і нормальні зарплати отримують, там хірург отримує зарплату, що він може дуже достойно жити і оперувати, то у нас це не так. І точно так же у нас зараз появилося, що журналісти є такі, які нічим не можуть побрезгувати. Я хотів викрити цей факт для того, щоб суспільство побачило, що відбувається. Ясна річ, що журналісти не можуть це скрити і проявити свою солідарність. Це повинно бути публічним обговоренням. І ті дії конкретних журналістів, які вони зробили, повинні бути засуджені. Зрозуміло. В ході дискусії ви сказали, що відео є на 8 журналістів. Я сказав, що я зробив своє блогерське розслідування як блогера після того, як у нас була дискусія про стандарти журналістики. Тоді, коли я вже зрозумів, що журналісти вже переходять цю межу, що це вже неможливо, тоді я це зробив розслідування, і об'єктами розслідування було 8 чоловік. Це не тільки журналісти. Решта матеріалів буде? Обов'язково. Коли? Найближчим часом іде зараз їх опрацювання. І я хочу побачити на реакцію на ці два матеріали, яким чином відбувається реакція.